Привет, мужики. Ребята. Здрасте. Ребята, здравствуйте. Питання таке. Я голова громадської ради виконавчої ви той рік, пам'ятаєте, ви там стелили, ми з вами общалися. Скажіть, будь ласка, хто це оплачує? Сільська рада. Сільська рада. Це сільської ради кошти, так? Так. Як ви думаєте, це доцільно? Ви тоді говорили, що ямочний ремонт, А неправильно. тут ямочки ніхто не робить. Тобто оце воно, ви вважаєте, що це доцільно, це Ну а по-другому як? ну, подивіться, як вони там. Ми за що? За те, що щоб рентабельно йшли кошти. Ви той рік говорили, що ямочний ремонт не доцільний, тому що гроші ви брали. От хотілося б зараз на даний момент вашу думку. Це нормально буде? Чи так само буде, як ви предсказували в тому році, що зробили ямочний ремонт і він не вивезе? Оцей вивезе? Наскільки його факт? Ви розумієте так, що це наші податки. Що селищна... І наші так. І ваші, звісно, і ваші теж, усіх людей податки. Тобто, і ми так думаємо, що з вашою допомогою, ми як громадська рада, просто прояснимо цю ситуацію, щоб люди розуміли, наскільки це рентабельно. Просто-напросто. Скажіть, наскільки воно благо? Ну якісь 3 роки постоїть. Оце 3 роки. 2-3 роки постоїть. Оця карта. Так, оце от сюди. І куди воно буде? І аж до... Поздно. Приїдете, коли закінчимо, подивитесь. Ну, у вас рознарядка повністю всю дамбу зробити, чи тільки кусочок? Скільки коштів хватить? Ми йдемо туди. Наскільки хватить коштів, ми самі вже визначаємося, де потрібно його зробити. Ага, ви коротше, самі. Тобто вам кошти дали, а ви як спеціалісти дивитесь, де. Ну я зрозумів. Тобто дивитесь, де можна це все залатати, де воно буде краще і так далі. Ну, я зрозумів. Зробили все. Де ямковий, там ямковий. А ямковий, оце ямковий. Ви казали в тому році, що ямковий ремонт, він не рентабельний. Я і зараз скажу, що він не рентабельний. Але по-другому як? Що їздить по ямах? Ні, я розумію, що їздить по ямах. А наскільки оце ми вложили, ви в тому році? У тому році ми зробили. Там попередня карта лежить минулого року, там воно друга карта лежить минулого року. Там ямок немає. На Тобто картах. нормально зробили, лежить. так? А там, де ямковий пройшли, то на старому асфальті є ями і вони будуть. То якщо вигодніше скласти картами, так? Вигодніше, але на це потрібно дуже великі кошти. Ну, великі настільки. На 2 роки воно, як ви кажете, що це прослужить 3 роки, так? 2-3 роки. 2-3 роки. То ямковий ремонт, виходить, що прослужить На рік. То недоцільно, щоб оці 2 роки, це ж на слідуючий рік теж опять треба кошти на ямковий ремонт. Просто зрозумійте одне, якщо навіть не закидати ту ямку сьогодні, то вже завтра там чи на той рік буде там вже не одна ямка, а 40 ямок. І буде вже стільки ям, що просто капець. Ну, Ви ж самі їздите, бачите, що воно робиться. бачимо, звісно, через і хочемо, щоб лучше воно було. І грошей немає, розумієте? От виділили нам на Скільки? 200 тисяч, до 199. Ну так, щоб не було... От танка і до кольця, так? От до кольця. Оце 200 тисяч вам виділили на оцю сторону, да? Чи на всю дорогу? Ну як, на всю вулицю, але ж для чого там ложить асфальт? Ну так. Тобто ямки тільки там. Ну воно там 3 ямки зробили і все. Смисл там ложити кошти. А там воно, дивіться, яма на ямі. То його треба Ми зразу ямами пройшли, зробили, щоб видно.
тепер Все, зрозуміло. Ну, це добре, якщо хоча б на 2-3 роки це вистачає, то це взагалі нормальний код. Поки не розбагатіємо, поки не поставимо нормальний. не тільки не вистачає робочих груп, приходьте, будемо працювати. Значить, ми працюємо, я вам скажу так. У вас своя сфера, да? Да. Ви за це кошти получаєте. Ні, Ми за свою роботу коштів не получаємо. Ні, Ми тільки платимо, ви розумієте так. Ми тільки платимо наші податки. Ми платимо, як Кожну своя наша влада закопує з допомогою вас оцей асфальт. Наші кошти. Поэтому ми і хочемо знати, наскільки воно правильно заривати ці гроші отак. Якщо ви кажете, що оце правильний момент, ми вам повірили в тому году, ви те, що сказали, так воно і пройшло. Тобто ямковий ремонт, він себе не оправдав. Ні, і ніколи в житті це не Вот. Поэтому я ж говорю, що ви тоді сказали, ми вам віримо, ви так як сказали, так воно і є. І зараз я думаю, що ви так говорите, значить воно витяже 2-3 роки. Ну, подивимося. Так. А замовник хто цього? Селищна рада. Да. Селищна рада 200 тисяч, 199 тисяч виділили, ну, щоб... Оце 199 тисяч виділили. Ні, це ми сьогодні тільки перший день робимо, ще ж ми не закінчили. Ні, ну понятно. Нам просто сигнал прийшов, що працюють люди і так далі. Це ж ви тільки... Поїдьте, Ви тільки виїжджаєте до нас, туди подзвонили, ми туди Прирвовка, їдемо в Прирвовку. Вам коли потрібно, треба, дзвоніть, ми приїдемо і все ми будемо. Все, що ви скажете, які у вас проблеми, ми їх висвітлимо і так далі. А є проблеми, так? Немає. А у вас зараз грайдер працює? Працює. Тобто можна. А скажіть, будь ласка, наскільки потрібно коштів для того, щоб грайдером Ми заганяли, як армяни були, ми заганяли туди грейдер, він коротше, грабеться і все. Ваш теж, мабуть, буде грейдер, так? Хай вони все гребці. Ну ви молодці, я що, працюєте. Навіть не питання. Ну, ви сподіваєтеся. Та ми все через те ми. Так. Тому що ми Ми аж туди започався. Я б вас просив, ви і той раз говорили стосовно інструктаж такий, говорили, що коли фреза проходить, вона робить дірки, тріщини по краях. Щоб хорошо промивати, чи ви зараз фрезою не працюєте? Ми фрезою не робимо. Тут немає на що фрезу ставити. Ми тут як поставимо фрезу, так вона тут все переріже. Да. Вона ж, тут вже цей асфальт, який лежить на даний момент на дорозі, він вже своє відпрацював, свій термін. Да, вже срок годності закон, Да. він вже не терпиться. Да. Тільки опустить фрезу І все, його ламає. і все. Тобто оце отак, ще куди не йшло, Так. але до осені. Да? Ні, Ну, що, ямковий це- ремонт. Ямковий ремонт, так. До осені. Тобто вже на осінь вже будуть ями. Ну, не із нього будуть ями, не з того асфальту, що поставили, а рядом рядом. просто із старого асфальту. І старого асфальту. Із старого асфальту. Дякую вам велике. Та не може що. Love is